Віталій Кличко заявив, що укриття в Києві відтепер працюватимуть за життєвим принципом «Аніал Хім» – вхід вільний для всіх. Хай! Це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити. Адже те, що вони читають, бачать вперше в житті. Добрий вечір, країно! Це новий випуск, новий від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працює людина, дочку якої каже всім, що її тато не стендап-комік, а ОПЗЗшник. Бо навіть вони не так усі заїбали, як Костя Бігус. А також мій співведучий, жінка якого одружилася на ньому тільки для того, щоб він точно не проводив її весілля. Дядя Жора! Підписуйся на канал, став лайк цьому відео та обов'язково увімкни сповіщення, бо, як каже Алан Бадоєв, що може бути краще, ніж жмякати дзвіночки. До новин! Відомий блогер Міша Лебіга хоче стати весільним ведучим, але в нього поки не виходить. Молодята в шоці від фраз типу «Їбать, ви можете нормально пососатися?» Ну, хоч крема на торті дохуя, можна буде нормально просратися. Кінець цитати. Новини шоу-бізнесу. Михайло Поплавський купив страпон і заявив, що це кілька років зможе виконувати обов'язки ректору. Ілон Маск зняв в Дубаях буху російську повію на ім'я Галина. Саме тоді він зрозумів, що треба платити за синю галочку. Новини України. У продаж поступили нові презервативи «Пригожин». Презервативи «Пригожин» тепер розвертаються ще швидше. Андоні. Віталій Кличко заявив, що укриття в Києві відтепер працюватимуть за життєвим принципом «Аніал Хім» – вхід вільний для всіх. Ми перериваємо випуск новин екстреним репортажем з прем'єрного показу фільму «Барбі». Коля Заліпуха настільки проникнувся стрічкою, що одразу після показу також опустив п'ятку. Дівчата приходять вдягнуті як Барбі, хлопці – як Кен. До речі, я сьогодні вперше в своєму житті побачив Барбі із банкою Рева в руках та Кена із пивним животом. Однак у Кена з пивним животом точно менше психологічних проблем, бо він хоча б не бачить того, що в нього немає пісюна. Якщо ви не знаєте, то за сюжетом фільму Барбі та Кен відправляються у реальний світ, аби дізнатись, що таке пінап. Але вони могли просто перейти за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео та отримати ще й бонуси. Студія. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Людина, яка просила нікому не розповідати, що він любить курити траву. Сергій Сіньога. Сергію, ти в ефірі. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з місця, де мають прийняти законопроєкт про легалізацію марихуани. Спочатку сюди повинен був приїхати Костя Бігус, тому що він давно в темі. Ще в дитинстві він щодня викурював коробок, навіть якщо там був аналіз кала. Законопроєкт зараз допрацьовується координаційною групою в особі депутатів Шмаленко, Напасова та Мокрого. Депутати Еклеров та Запиваєв на засіданні не допущені. Студія. Сергій, скажіть, а якщо я дам вам пару мокрих, є шанси, що це дасть нове дихання моїм анекдотам? Та які зміни на вас чекають з прийняттям цього закону? Легалізація марихуани принесе серйозні зміни. По-перше, закладки тепер будуть охайно загорнуті у фіскальні чеки. Ага. Також марихуана з'явиться на полицях АТБ. Це буде єдиний випадок, коли люди будуть казати, що трава – це розумний вибір. На телебаченні вийдуть нові проєкти «Шишки з зірками», «Накурені та щасливі» та «Барига у 16». Зміняться і відомі пісні. Гімном сімейної хапки стане хіт гурту «Мозги». «Альо, мам, я буду грам».
Але якщо серйозно, легалізація, якщо і відбудеться, то виключно в медичних цілях. А команда «Мінус першого» точно проти будь-яких наркотиків, поки вони не купують у нас рекламні інтеграції. Студія. Дякую, на зв'язку з нами була людина, яка дала мені в долоню друге дихання для моїх анекдотів та попросила це друге дихання потримати подовше. Сергій Синьога. Наталя Королевська подалася в дешеві ескортниці. Як то кажуть, якість королівська, а ціна народна. Олег Ляшко у VR-клубі просить собі очко віртуальної реальності. В метаверсії все рівно будуть такі самі про нього жарти. Телеканал ТЕД постійно переїжджає та змінює замки, але Юрій Ткач все одно їх знаходить. Казусом завершилась наша спроба запросити к нам в студію Колю Зирянова з «Левів на джипі». Коли ми написали йому «Приходь на мінус перший», він спустився на цокольний поверх і досі нас там чекає. А зараз на зв'язку житомирянка Наталі Скорик. Її цноти, як і Житомиру, не існує. Наталі, ти в ефірі. Добрий вечір. Війна йде вже півтора роки, але деякі люди все ще сумують за радянськими фільмами. Ми пропонуємо вирішити цю проблему, знявши на них порнопародії. Вже готові перші хітові ремейки для дорослих. «Інцест драма, брат», «Історія...» «Історія ескортниці кавказька полонянка» та біографія трансперсони «Іван Васильович змінює гендерну приналежність». Дуже зміниться фільм «17 миттєвостей весни». Тепер радянська розвідка вводить Штірліца в гестапо, а Мюллер вводить безпосередньо в Штірліца. Вже є класний слоган порнопародії на бригаду. «Будуть кінчати в мене, а зачеплять вас». Також вийде кіно про найдорожчий у світі фістінг «Діамантова рука». Студія. А, Наталі, скажи, чому я жартую без баяна в руках? А мені все одно на концертах кричать «Це баян!» Та чи планує студія робити щось, окрім пародій, на вже існуючі фільми? Чекаю прем'єру про нещасну любов перших собак у космосі – Білка та Скорострілка. Ну і на завершення. В жодному з порноремейків російських фільмів не буде копрофілії. Тому що не можна жартувати над релігією цілої нації. Студія? Дякую. На зв'язку з нами була людина, яка переїхала в Київ декілька років тому, щоб заробляти гумором, а досі може дозволити собі зняти тільки кімнату в клабхаусі. Наталія Скорик. На сьогодні це всі новини від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працювала людина, яка, судячи з того, як жартує, вже читала мій збірник анекдотів Костя Бігус. А також дуже весела людина, яка навіть на похорони про всяк випадок бере з собою реквізит для конкурсів – дядя Жора. Підпишись на наш канал, щоб бачити мене ще хоч десь, крім черги в магазинах дебільних піджаків. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Да, до речі, збірник анекдотів – це реальна штука. Реально у вас є збірник анекдотів? Да, це я випустив книгу «Збірник анекдотів. Анекдоти дяді Жори 365». По одному на кожен день. The best збірник за 10 років. Оце рік хуйовий в когось буде просто. Це the best за 10 років. Там нема поганих анекдотів. Всі самі відібрані, самі the best. Такі, що отак прямо відкриваєш і отак от тиш, із 365 і всі розривають. О, давай так по весільному покажу десь. От тут, от. Тут буде книжка. Знаєш, такі пара молодят. Кость, що? Ти скрутив? Ну все, пішли. Все. Скрутив. За кращі... До речі, візьми 13-ту сторінку зі збірника. Нам потрібні папірці зараз. Я думаю, що це якраз дуже умісна книжка. Бо це весь це діджитал, куїджитал. Таке діло, так. Але за кращий коментар буде приз оця книжка. Так. Да? За кращий коментар. Все, пишіть. Супер. Пишіть коментарі, оцей дзвіночок, тут всі діла, ви знаєте, що робити. Так, а писати що? Давай придумаємо. Анекдот. А давай, кращий анекдот. Кращий анекдот. Жарт про дядю Жору. Давай, жарт про дядю Жору або просто щось. Або просто класний коментар веселий. Всім гарного настрою.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!